Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не минає жодної крамниці. Продавчині каже: кухлик покажіть, воно той, що з краю. Продавчиня: що, чого? Я не понімаю. Кухлик, кажу, покажіть, той, що з боку спушка. Та какой же это кухлик, если это кружка? Діду руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Україні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У мене є свій язик, на черта мені мова. І сказав їй мудрий дід: а цим пишатися не слід. Бо така ж сама біда і в моїй корови. Має бідна язика, та немає мови.